Вчора в Збаразькому районі на автодорозі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблечі не розминулися автомобілі МАН та Міцубісі. За інформацією правоохоронців, легковик виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у іншого. В результаті цього троє чоловіків загинули одразу. За життя інших двох боролися медики. Один із них помер через 2 години після автопригоди. Дані особи являлися мешканцями Тернопільського району та міста Тернополя. Водій автомобіля Міцубісі L200, доставлений Тернопільською університетською лікарню відділення інтенсивної анестезіології та інтенсивної терапії, де його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 42-річний водій Міцубісі у реанімації. У нього закрита черепно-мозкова травма, перелом щелепи, кісток передпліччя та ребер, а також численні рани черепа, струс головного мозку, забійна рана коліна. Причини небезпечного маневру, який забрав життя 4 чоловіків, становить слідство. Одна з версій правоохоронців – водій іномарки міг задрімати за кермом. Однією з версій, що розглядає орган досудового розслідування настання даної дорожньо-транспортної пригоди, є виїзд автомобіля Міцубісі L200 на смугу зустрічного руху, по якій у той час рухався автопоїзд МАН. До слова, кермувальник вантажівки попередньо тверезий, але у обох водіїв взяли кров для перевірки на вміст алкоголю.